Підтримка ветеранів. На Рівненщині створили профільне управління. До цього підрозділу за консультацією зможуть звертатися ветерани війни, члени їхніх сімей, родини загиблих захисників і захисниць України. З чим може допомогти новостворене управління – далі у прямій мові. Основне – це, відповідно, лікування, реабілітація. І хочу зазначити, що у нас в області є чимало закладів, які надають послуги ветеранам з лікування та реабілітації. А в нас функціонує потужний ветеранський простір, в якому ви можете втілювати свої громадські ідеї, свої напрацювання, порадитися, як їх втілити. Відповідно, в закладах освіти і за допомогою центру зайнятості нашого обласного, де вам можуть допомогти від пошуку роботи, від зміни вашої професії, підвищення кваліфікації і закінчуючи повністю пакетною допомогою у написанні гранту, отримання коштів для відкриття власного бізнесу.